Слава нації! Вітаю на каналі Добре Рембати, вірі Ясашко. Добрий, з великою втіхою, великою радістю. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, наскільки мені, скажімо так, з усіх родів військ, найближчі мені залізні рукавишки, танкісти. Один з танків іншої бригади, там біля нас вона стоїть, працює, я взаємодію з ними. У них не може працювати танчик через проблеми нагнітача. Не працює нагнітач, у них немає в бригаді, в підрозділі ремонтників таких, щоб могли це усунути цю проблему. І віддати свій в ремонт вони не ризикнули, тому що ну, це розкомплектування там, бойової машини під час там воєнного стану, тобто мови нема, там навіть Сашко добрий, ми там тобі довіряємо, але ну чесно не можемо зняти з машини, віддати в ремонт, ну тому що не можемо. От стоїть машина, є потреба. Я звернувся до побратимів в нашій екосистемі взаємної допомоги. Пан підполковник, який багато допомагає. До речі, сьогодні, мабуть, опублікую відео йому подяки. Там плунжерна пара, одна з плунжерних пар, що він дарував на ПНВТ УТД-20, пішла в роботу. Він скинув мені оголошення на одному з агрегаторів маркетплейсів українських. Ось вживаний електричний двигун з танка. Так, де тут його роз'єм? Ось шерочка його кутова, як на БЦНчику. Так, а ні, не зовсім на БЦНчику, тут один дріт приходить, я так розумію, маса там йде на корпус напряму. І оцей двигун, зараз що ми зробимо? Оскільки у них немає там талановитих ремонтників, я звернувся до наших талановитих електриків, я їм його, цей двигун, завезу. А, і цей двигун, за нього хотіли 4200 на тому маркетплейсі. Я зв'язався з продавцем, пояснив ситуацію. Так і так, козаки власним коштом воюють, не мають змоги. Там по можливості, будь ласка, зробіть знижку, бо ну буде, як завжди, купляти або своїм коштом, або там щось десь якось мудрувати. І пан, який його продавав, хотів за нього 4200, він його подарував. Подарував, каже, я вам відправлю тільки з єдиною умовою, будь ласка, щоб ніде не фігурувало, що це, звідки, хто я, і що, і де, і як. Я кажу, пане, щоб вам ну, зовсім міцно спалося, дивіться, у мене там на першому українському каналі з мотоброної техніки, так, я скинув посилання, ну, цей канал, дивитися, кажу, у нас там, ну, подяки, реально, нам з усієї третій рік захисту України, ну, збираємо бронетехніку з усіх кінців України, не тільки, нам відправляють, ну, от реально, пів машини, пів танка. От. І коли там хтось там до мене там бувало, що в попередній бригаді приїздив там і розповідав, що там, де і до чого, от, то я казав, ті, кого не можна називати на імена такі служби, такі працівники, і казали, що там, де там, ти-ти-ти, може то ти-ти, звідки береш. Я кажу, панове, в християнстві, в інституціях релігійних є цілі такі підрозділи їхні, які займаються тим, що офіційно під штампами, під розписи досліджують і з'ясовують, встановлюють, приймають як факт дива. От. І щодо матеріалізації благ на бронетехніку задля захисту України, на українську бронетехніку, яку дає мені Господь Сашку Доброму настарувати, так, чого немає на складах, чого немає по бригадах, чого там десь ніде нема, а от воно у мене береться. Так, у нього одне єдине призначення. Там воно не існує в цивільному світі, воно суто виключно військового призначення. І воно матеріалізується не звідки. Це диво. Звертайтесь до відповідних християнських органів із запитами, хай проводять дослідження, тому що це дива. Я живу в одному невпинному диві. І, будь ласка. І якось раз вони мені навіть сказали, ну ти ж розумієш, що ми можемо тебе там облити брудом і закрити, ну зараз ти там так гарно виглядаєш, ніби там захисник України, герой, та-та-та, ми тебе брудом обілємо, закриємо і на тебе всі покладуть болт. От. Ну, моя відповідь їм була коротенька, ось така, невдовзі я перевівся в
А 2-54 бригаду, де по сьогоднішній день маю честь, високу честь захищати Україну. От, зараз везу нашим електрикам, потім везу тим танкістам. О, добре, це не твоя бригада, займайся питаннями твоєї бригади. Що? Нащо? У тебе є посада, у тебе є підрозділ. Чому ти опікуєшся купою бригад і підрозділів по всій Україні? Марнуєш час? Ти маєш піклуватися виключно твоєю бригадою? Ні. Ні. Взагалі, якщо є потреба і звертаються люди, нема різниці. Бригада, батальйони, підрозділи, хто завгодно. Коли я можу допомогти, без втрати власної роботи, так? Ну, тобто не на шкоду моїй роботі, то я допомагаю. Все. І те, що я там витратив півгодини, годину власного часу на пошуку, запити, поїхав на пошту, забрав напряг наших електриків, попросив, вони виділять свій час, це не втрати для моєї бригади. Я настарую набагато більше. Тому працюємо. Дякую, пане Аноніму, хто подарував цей двигун. Можливо, ще танкісти теж від себе знімуть невеличкий. Дякую. Знімуть невеличкий відосичок подяки. Я, до речі, на пошті забув каву, піду забирати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.